Лікарі проводять в операційних подекуди по 6 годин. Роблять все, аби поставити українських захисників на ноги. Мінно-вибухові травми, осколкові та кульові поранення. З такими ураженнями ушпиталюють зараз військових з передової до однієї з лікарень Дніпра. Медики розповідають, залежно від характеру та важкості травм, пацієнтам надають допомогу та доправляють до інших закладів на подальше лікування та реабілітацію. З пораненими та медиками спілкувалися наші журналісти. Олександр з Полтавщини працював на промисловому підприємстві, а нині боронить Україну на Донецькому напрямку. Розповідає, ворог намагається подекуди атакувати, але їхня штурмова бригада дає росіянам гідну відсіч і йде в наступ. Нещодавно військовий отримав поранення у плече. Уламок лікарі витягли, рана потроху загоюється. Хоча все могло закінчитися набагато гірше. Ворог обстрілював українські позиції з танків з відстані 600-700 метрів. Снаряд розірвався буквально в метрі від Олександра. Він та двоє його побратимів дістали осколкові поранення. Да, это чудо было. Я был в этой балаклаве, получается. То есть был в каске, и как-то оно скользь получается пробило. Вот вход, вот выход. На мне ничего не было. В голову ничего не попало. Какой-то ангел-хранитель меня спас. Есть где-то какие-то силы, которые спасли мне жизнь. І дали мені можливість далі продовжувати боротися. Боєць говорить, у нього двоє синів – 11 та 6 років. Хоче, аби вони жили у вільній і незалежній Україні. Тож після одужання – знову на фронт. Якнайшвидше повернутися до побратимів прагне і Олексій. Чоловік з України, але останні 7 років жив і працював у Литві. В Україну повернувся за кілька днів до російського вторгнення. Після нападу РФ пішов до військкомату, але на передову потрапив лише з третього разу. Каже, не хотіли брати, але він наполегливий. Боронив рідну землю на Донецькому напрямку. Зараз одужує після поранення. Це вже друге у мене поранення. Моє було поранення. От, це друге. Легке. Легке поранення, нічого такого страшного. Вже скоро поїду. Назад? Ну, так, звісно. Хлопці чекають, пишуть, дзвонять. Захищає рідну землю і середній син Олексія. Хлопець 5 років служив у французькому легіоні. Після російської агресії повернувся до України. Він розвідник, воює на запорізькому напрямку. Згадує військовий і про друзів-литовців, які допомагають українським бійцям з першого дня Великої війни. Зокрема, передали для виконання завдання автівку. Бійці назвали її «Бандеромобіль». Лікарі говорять, у цих двох захисників легкі осколкові поранення. Але так щастить не всім. Последняя операция была тяжелое осколочное ранение у солдата после ракетного обстрела. Больше 6 часов длилась операция, и участны были около 8-10 хирургов. Медики кажуть, графік у них наразі напружений, приймають поранених, оперують, надають допомогу, відправляють далі – на лікування та реабілітацію. Не приховують, роботи багато, але спільні зусилля дають результат. Вікторія Вахрушина, Альона Вєтрова, Данило Мага. Open News, телеканал відкритий.